На СТВ час новин. Головні факти на першу половину середи. В зоні АТО загострення. За минулу добу двоє українських військових загинуло, четверо поранені. За останні два тижні російські найманці вдвічі збільшили кількість атак на наші позиції. Особливо напружена ситуація на Маріупольському напрямку. Військові доповідають, що терористи не раз застосовували зброю, заборонену мінськими угодами, а саме потужні міномети. Постійні атаки і в районі населених пунктів Піски, Авдіївка, Шахти Бутівка, Світлодарська і Кам'янка. Тут бойовики обстрілювали зі станкових та ручних протитанкових гранатометів. Минулої доби зафіксували майже півсотні обстрілів, і всі атаки наші армійці відбили. Найтихіше було на Луганщині. На Луганському напрямку обстрілів було найменше. Проте біля Новоолександрівки бойовики застосовували міномети калібру 82 мм та озброєння БМП. А під вогонь стрілецької зброї ворога потрапили наші позиції біля Кримського і Попасної. Секретар Ради національної безпеки та оборони України Олександр Турчинов не поїде до НАТО через загострення ситуації на фронті та всередині країни. Як повідомили в прес-службі РНБО, Турчинов переніс свій візит до Брюсселю, який був запланований на сьогодні. У Бельгії секретар Ради нацбезпеки планував зустрітися з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом і взяти участь у засіданні комісії НАТО-Україна. Про нову дату візиту Турчинова до Брюсселю поки невідомо. Намети на вулиці Грушевського поблизу Верховної Ради досі стоять на проїжджій частині. Поліція, як і обіцяла, їх не чіпає. Ситуація під парламентом спокійна. Там перебуває близько 200 людей. З нами на зв'язку Володимир Михайлов. Доброго дня, Володю. Наскільки змінилася ситуація зранку? Петро, доброго дня. Ситуація дійсно зараз біля Верховної Ради залишається спокійною. Намети, які встановили вчора мітингувальники на проїжджій частині вулиці Грушевського, продовжують стояти. Саме наметове містечко огороджено правоохоронцями металевим парканом. Площа Конституції під Верховною Радою напівпорожня. Спікерів на встановленій сцені зараз там немає, хоча її активно готують до майбутніх виступів. В Міністерстві внутрішніх справ нарахували сьогодні під парламентом близько 200 мітингувальників. Половина з них – це представники батальйону «Донбас», інша половина – представники різних політичних сил. Серед мітингувальників ми навіть знайшли і простих киян, та навіть військовослужбовців Збройних сил України. Я не вимагаю, я слухаю таке все. Я пенсіонерка, мені таке життя не хочу. У мене є два маленьких внучка. Ага. І я хочу, щоб у них життя було не таке, як у мене, розумієте? І я хочу теж, хоч чуть-чуть пожити ще лучше. Антикорупційний суд, це по-перше. Списки виборців, це два. І третє, якщо Петро, зняття, як завжди, святе. Ну вони ж в якому, 20-му році хочуть? Вибачайте, наступні вибори, так і це можна зараз поміняти. Правоохоронці під Верховною Радою сьогодні десь утричі більше, ніж самих мітингувальників. В периметр наметового містечка пускають лише після перевірок сумок і речей. З гучномовця біля Верховної Ради постійно лунає оголошення для мітингувальників не піддаватися на провокації, не порушувати громадський спокій. Окрім самого наметового містечка, весь урядовий квартал та Мар'їнський парк патрулюють групи правоохоронців. Під'їзди до адміністрації президента заблоковані автобусами з силовиками. Ну а до Кабінету міністрів пройтися таки можна, але тільки пішки. Серед поліцейських в бронежилетах і шоломі ми побачили і чимало жінок. Стоїмо всі, захищаємо. Захищаємо країну, захищаємо наш народ. Якщо будуть сутички, ви готові протистояти? Ну вчора були сутички, ми всі на рівні. Наостанок додам, зі слів одного з учасників мітингу, не на камеру він нам зізнався, навчито сьогодні сказали бути тут лише до 16 години, а далі вони розходяться. Ну, ми подивимося, як далі розвиватимуться події. Петре? З нами був Володимир Михайлов. Дякую, Володимире. Ми стежимо за подіями біля парламенту, як і за роботою самої Верховної Ради. Там сьогодні мали розглядати медичну реформу. Спікер закликав мітингувальників розблокувати входи. Василь Сафінюк розкаже, чи почали працювати депутати. Вітаю, Патре. Справді, так як і обіцяли, сьогодні депутати продовжили розгляд медичної реформи. Зараз в ці хвилини якраз цим питанням вони і займаються. А на початку засідання Андрій Парубій звернувся з центральної трибуни до того, до мітингувальників, аби ті розблокували проходи і підходи до Верховної Ради. За його словами, це може зашкодити, власне, і його зустрічі з президентом Мальти, яка запланована на сьогодні, і завтрашнім голосуванням. Саме на завтра депутати планують завершити розгляд судової реформи і, можливо, якщо в комітетах все пройдуть, почати розгляд скасування депутатської недоторканності.
Пропоную послухати також і думку опозиціонерів, які вже розкритикували медичну реформу і кажуть, що начебто готові підтримувати скасування недоторканності, але лише у першому читанні. До того, як це питання буде винесено до залу на голосування у другому читанні, ми наполягаємо, щоб в зал були винесені закони про зняття остаточної недоторканності суддів, на зняття недоторканності з президента, закон про імпічмент президента, закон про слідчі комісії, реальні слідчі комісії, для того, щоб у нас взагалі не було недоторканних в державі. Будуть вони за це голосувати, побачимо вже завтра, а от у більшості навпаки обурювалися діями опозиціонерів і учасників акції протесту за те, що ті влаштовували вчора провокації, напади і на правоохоронців, і на деяких слуг народу. Згадали також опозиції про те, що вони практично зривали і не підтримували проведення судової пенсійної реформи. Також у блоці Петра Порошенка побоюються, що заблоковані підходи до парламенту можуть завадити завтрашньому результативному голосуванню. Пропоную послухати керівника фракції блоку Петра Порошенка. Ні Саакашвілі, ні його прихильники не ставлять собі за мету добитися виконання тих вимог, які вони висунули. Їх справжня мета – це реально масштабна дестабілізація в Україні для захоплення влади будь-якою ціною. І ми це бачимо наразі. Ми всі підтримуємо мирні акції. Але мирна акція, коли зрадницькі зі спини нападають, мирна акція, коли в схронах ховають зброю, коли намагаються купити зброю і пронести її сюди, я вважаю, що це є невірним і дуже загрозливим. Ось такі заяви були від представників фракції. Зараз триває розгляд медичної реформи, розглядають 488 правку. Всього ж їх надійшло 893 до другого читання. І сподіваються, що завтра будуть вже голосувати за цей важливий законопроект. Ось такі новини. Петре. З нами була Сергій Фенюк. Дякую. Позитивні зміни в державі можливі через діалог та напрацювання ефективних рішень, а не шляхом дестабілізації ситуації в країні. Так прем'єр-міністр прокоментував події біля парламенту. Сказав, що буде проти тих, хто намагається зруйнувати країну зсередини. Водночас говорив про економіку на 2018 рік та підготовку до зими. З подробицями Ольга Чайко. Так, Петре, дійсно, в Кабміні жваво обговорюють мітинги, які відбувалися напередодні. Доїхати сюди було нам теж трошки нелегко, тому що у центрі через те, що перекриття вулиця Грушевського, дуже великі затори. Також правоохоронці оглядають багажники усіх машин, які їдуть у бік урядового кварталу. От зараз ви бачите, як це відбувається. Біля самого будинку уряду наразі спокійно, просто дуже багато правоохоронців, які стоять і спостерігають за порядком. Журналістів всередину пускають без проблем. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив, що мітингарів він, в принципі, підтримав, однак тих, хто дійсно чогось вимагає, він закликав депутатів не баритися із тими законами, яких вимагають мітингарі, однак треба дуже серйозно розрізняти між тими, хто прийшов дійсно чогось добиватися, а хто маніпулює людьми. З одного боку, це ті люди, які прийшли висловити абсолютно своє глибоке переконання в необхідності змін, які готові важко працювати над цими змінами. А з іншого боку, прийшли і ті, хто нічого не збирається взагалі робити. Вони намагаються під хорошими, гарними гаслами прикрити свою жагу до влади і боротьбу за владу. А з іншого боку, що є саме найгірше, намагаються цими гаслами дестабілізувати ситуацію в країні. Прем'єр зробив сьогодні таку велику презентацію. Він розказав про підсумки трьох кварталів своєї роботи цього року. Серед досягнень те, що Україна стає більш енергетично незалежною, також те, що потроху покращується економіка і зростають заробітні плати. Однак прем'єр показав міністрам і також народним обранцям, які, вочевидь, теж спостерігають за тим, що відбувається на Кабміні, той стан, в якому зараз перебувають лікарні в Україні. Він це зробив для того, щоб депутати все-таки завтра згадали про те, що вони мають ухвалити медичну реформу, і він сподівається, що 226 голосів за все-таки буде. Це я хочу показати всім тим, хто виступає проти медичної реформи, хто називає її геноцидом, хто все робить для того, щоб вона не була прийнята. Всі ті, кому абсолютно все рівно, як будуть жити люди далі. А мені не все рівно. І нам не все рівно.
Також прем'єр запевнив, уже в цьому опалювальному сезоні 6,5 мільйонів родин отримають субсидії. До свого активу він сказав, що тарифи не підніматимуться, для цього немає ніяких підстав. Місцева влада має з цим дуже серйозно попрацювати, щоб тарифи не піднялися. До свого активу він вніс і ухвалення пенсійної реформи, те, що пенсіонерам все-таки почали індексувати пенсії. Щоправда, наразі виникає така ситуація, що хтось пенсії отримав дуже серйозне підвищення навіть у кілька тисяч, а комусь не доплатили або ж нічого, або ж копійки. І ми намагалися зрозуміти і запитати у міністра соціальної політики, чому так відбувається, ось що він нам сказав. Той, хто вийшов давно, в нього пенсія була нижча, відповідно, вони отримали більше. Ті, хто виходили ближче сюди, відповідно, у них підвищення получилось менше. Наукові пенсії відносяться до спецпенсії. Жодна спеціальна пенсія не перераховувалася. Тому ці всі підвищення, які люди отримали, стосуються звичайних людей, які по звичайному закону отримували пенсію. Отакими отримали пояснення. І це вся інформація, Петре. Це була Оля Чайко. Дякую. Годинні затори чи об'їзд у Дніпрі через реконструкцію центрального мосту мешканцям спальних районів важко дістатися до центру міста. Для водіїв легкових машин ремонт центрального мосту неабияка незручність, адже свій маршрут доводиться суттєво змінювати. Через це в середньому дорога займає на півгодини більше. Настільки ж збільшує час доїзду і величезні затори. Ремонт розпочали півроку тому, коштуватиме він майже 250 мільйонів гривень. Це стільки років не ремонтували, щоб не рухнув мост. От я їду на роботу, раніше я їхала 12-м тролейбусом, або маршрутки були більш свободні, я їду з третього масиву. Зараз не влізь в маршрутку, тобто на роботу опаздуємо. Я вважаю, що ремонт нового моста потрібен, так як дорога там вже була убита, і з-за цього було сильно багато ДТП, постійно пересікали двойну сплошну, обганяли через встречку. Треба було щось з цим робити. В Україні нині активно ремонтують мости через Дніпро. Вони не відчували свіжого бетону по півстоліття і більше. А тут фактично всюди триває активна фаза реконструкції. Виділяється сотні мільйонів гривень на Черкаському мості, ось у Дніпрі. Ремонтники просять людей потерпіти заради якості реконструкції, бо роблять добру справу, аби вже навесні можна було їздити по-європейськи комфорт. І далі у фактах Балаклія. Цієї зими там замерзатимуть 400 родин військового містечка. Воно постраждало від березневих вибухів, які зруйнували котельню. А місто не виконало обіцянку забезпечити усіх автономним опаленням. І з нами на зв'язку Тетяна Доцяк. Добрий день. На що сподіватися військовим? Доброго дня, Петре. Ми знаходимося поблизу військової частини у місті Балаклія. Саме на його території знаходиться арсенал, де у березні сталася масштабна пожежа. Жителі містечка з острахом чекають на морози. Снаряд зруйнував котельню, яка опалювала понад 400 квартир. Місцева влада обіцяла до жовтня підключити всі житлові будинки до індивідуального опалення. Однак роботи досі не завершені. Головне питання місцевих – коли в їхніх квартирах стане тепло? Поставили котел, это нам прицепили. Вот котел поставили новый, хороший. А вот эти трубы уже мы сами покупали и проводили. Холодная, она холодная, только поставили вот батарею. І от в мене є хороші новини з Балаклії. Сьогодні до військового містечка у тестовому режимі пустять газ. Мешканці двох будинків, як тут кажуть, вже смажитимуть яєчню. Однак це зовсім не означає, що одразу потеплішає у квартирах. Місцева влада пообіцяла, що у вересні всі роботи, аби в людських оселях з'явилося тепло, закінчать. От тільки якщо в області вже розпочався опалювальний сезон, то в цих квартирах і досі холодно. Розроблений графік і в дуже стислі терміни все містечко буде підключено до нової газової системи і всі автономні котли будуть включені вже для опалення кожному індивідуально.
Котел та лічильник мешканці квартир, які залишилися в березні без котельні, отримали як гуманітарну допомогу на будівельні роботи. 10 мільйонів знайшли їх в бюджеті, а от роботи в квартирах люди повинні виконувати за власні кошти, а це близько 10 тисяч гривень, і це не кожному по кишені. Нині у військовому містечку працює кілька робочих бригад, монтажники, зварювальники, газовики. І кажуть, що головні роботи вже завершені, прокинули газову мережу під землею, провели труби до будинків, а в більшості квартир прикріпили котли. Однак люди обіцянкам влади вже не вірять, готують кожухи та ковдри, адже за прогнозами синоптиків вже у неділю стовпчик термометру опуститься до нуля. Студія. Дякую, Тетяно. Ну, факти простежать, щоб наші армійці не замерзали взимку. «Укрзалізниця» запускає нові потяги до Європи. Вже з 10 грудня запрацює маршрут «Одеса-Перемишль». Він ходитиме щодня і зупинятиметься у Жмеринці, Тернополі, Львові, Красному, Руднику, Вапнярці та Хмельницькому. Також з 10 грудня запускають потяг «Київ-Відень». З української столиці пасажири виїжджатимуть у 2 годині дня. Прибуватимуть до Львова у 8 вечора. На шляху також Будапешт. Там невеличка зупинка. Вже об 11 ранку наступного дня можна буде прогулятися Віднем. Подорож триватиме 22 години. Ціни за квитки на нові напрямки обіцяють уточнити найближчими днями. Ужгород на межі екологічного лиха. Міські очисні споруди тут застарілі та майже цілком зношені. Обладнання доводиться щодня ремонтувати, щоб стоки з усього міста потрапляли до русла річки Уж очищеними. На будівництво нової очисної лінії треба 19 мільйонів євро, але таких грошей у міському бюджеті немає. Ужгородська очисна станція водовідведення в аварійному стані. Вона стара, обладнання вже майже цілком зношене. Працівники самотужки латають його щодня. Сотні кілометрів підземних труб, що приймають каналізаційні стоки та дощові води, прогнили. Аварія тут може статися будь-якої миті. Тоді десятки тисяч кубометрів шкідливих нечистот з усього Ужгорода потраплять у річку Уж. Обладнання, інфраструктура вся підземна, трубопроводи приходять в непридатність. Це призведе до екологічної біди, коли ми почнемо скидувати очищені стоки у водні басейни, річки того ж Ужа, ну і подалі в Дунайський, кажуть, басейн. Міські очисні станції водовідведення 42 роки. Її жодного разу капітально не ремонтували. Вона працює на межі, бо розрахована на 70 тисяч користувачів. Нині в Ужгороді живе на 50 тисяч людей більше. У дощ навантаження на очисну систему збільшується удвічі. Старе обладнання не витримує, розсипається вже навіть бетон, що стримує нечистоти у резервуарах. Приходять в непридатність плити, які можуть обрушитися в будь-який момент. Нам вдається якось стабілізувати цю ситуацію тим, що ми ставимо швеллера і підтримуємо. У спеціальній лабораторії щодня ретельно контролюють якість очистки. Роблять хімічний та бактеріологічний аналіз води. Результати невтішні. Часто вміст шкідливих речовин перевищує норму. Медики запевняють, не набагато. Станція не встигає якісно очищувати стоки, особливо під час дощів. Бувають перевищення, бо БПК. Ділаємо, що можемо, стараємося. Чистка йде. Ну, є проблеми на очисних. Ремонт обладнання та підземної мережі труб біді не зарадить, кажуть фахівці. Потрібно будувати цілком нову міську очисну лінію. Проектно-кошторисна документація вже є. Сучасна система – це нова лінія. Нова лінія, рядом. Все вже, проєкт зроблено. Це улучшення стока, економія електроенергії до 40%. На спорудження очисної лінії Ужгорода треба 19 мільйонів євро. Таких грошей у бюджеті міста немає. Шукають іноземних інвесторів. І вже ведуть перемовини з Європейським інвестиційним банком. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV. Прогресивний світ активно готується до польотів у далекий космос. НАСА розробляє швидкісний двигун. Національний центр космічних досліджень Франції та німецький центр авіації проводять унікальні дослідження, вивчають, як органи людини та обладнання працюють без сили тяжіння. Для досліджень спеціально переобладнали літак Airbus 310. На собі відчути ефект невагомості – мрія багатьох екстремалів. Це буденність для групи вчених з Німеччини та Франції. Вони регулярно проводять дослідження в умовах нульової гравітації. На борту в нас є дослідницькі групи, які вивчають явища в умовах невагомості. Це неможливо зробити на Землі, адже вони приховані силою тяжіння. Ми дивимося, що відбувається з рідиною чи людиною загалом в умовах нульової гравітації.
Під час польоту є можливість не лише створювати невагомість, а й моделювати гравітацію, як на Місяці чи Марсі. Щоправда, ненадовго. Так дослідники тестують обладнання для Міжнародної космічної станції. З'ясовують, як органи людини працюватимуть на інших планетах. Чи будуть без гравітації дієвими ліки та багато іншого. Приміром, ми вивчаємо, як змінюються краплі води в умовах невагомості. Вони будуть більшими і повільнішими, ніж на Землі. Ці знання можна використовувати у промисловості, наприклад, для чорнил у струмінних принтерах. Спеціально для досліджень науковці переобладнали літак Airbus A310. Зняли більшість сидінь, зробили м'які стінки, встановили додаткове обладнання. Учені також активно використовують віртуальну реальність, зокрема для створення власної системи жестів для досліджень. Коли кілька людей координують дії команди в невагомості, вони не можуть використовувати звичайні команди ліворуч чи праворуч. Тож нам потрібна спеціальна мова жестів. Такі незвичні польоти доступні не лише для науковців, а й для туристів. Вартість квитка майже 200 тисяч гривень. Євгенія Овчинникова, Факти, ICTV. Щоб настрій був і кисню вистачало, лучанка Дана Спасовська вирощує сукуленти. Це невеличкі тропічні рослинки, які ідеально бережуть домашній затишок. За 2 роки жінка у своєму парнику вивела понад 80 видів сукулентів різних кольорів та розмірів. Це все сукуленти, це те, чим я займаюся, те, що я люблю. Флора неймовірної краси з чудернацькою назвою. Ось ці тропічні рослини вже 2 роки вирощує економіст Дана Спасовська. Без сукулентів тепер не уявляє свого життя. Я ніколи не думала, що почну взагалі захоплюватись рослинами, вазонами. Ніколи. Кімнатні рослини жінка вирощує у теплиці у селі біля Луцька. Спочатку там хотіли сіяти огірки, та Дана не дозволила, адже це ідеальне місце для її сукулентів. Тут на 15 квадратах. Татах є де розгулятися, а розмножує рослини просто з одного листочка. Беремо обережно, обриваємо, ось. І з нього буде потім квіточка. Ось, наприклад, покажу вам, як вони проростають. Ось, дивіться, тут вже квіточка маленька. Ми її беремо, садимо в горшечок. На латині сукуленти перекладають як соковиті. Розрізняють понад 10 видів. Це і кактуси, і алоє. Ці рослини мають спеціальні тканини для запасу води, тому часто підливати їх не треба. Влітку раз на тиждень, у холодну пору – двічі на місяць. Але над усе вони люблять сонце, тому їхнє місце лише на підвіконні, каже жінка. Різні за кольором, розміром. І одні ростуть, наприклад, в ширину, одні вверх. З цих сукулентів можна зробити дуже гарну композицію, так як їм треба мало землі, мало місця, їх можна посадити всіх разом в тісненький горшечок. Це ідеальні кімнатні рослини для тих, хто рідко буває вдома, але хоче зберегти домашній затишок. А своє хобі жінка запозичила у мами. Пані Лілія за освітою біолог, тож добре навчила доньку доглядати за вазонами. Вона колекціонувала сукуленти оригінальної форми. Я по гороскопу водолій. Мені все подобається таємниче, все незвичайне і все не таке, як всім. Вона якось підхопила то, їй подобалось. Оце вже все її колекція, вона збільшує постійно то. Оцій квіточці місяць, оцій вже десь півроку, цій рік, а потім з такого листочка буде у вас ось така краса. Це дивіться, вже? Цій 2 роки. Для своїх сукулентів жінка сама виготовляє стильні горщечки з бетону, тож задовольнити може бажання найвибагливіших клієнтів. Ціни від 30 до 300 гривень. Залежно від розміру рослинки. За 2 роки Дана виростила понад 80 видів. У теплиці проводить кожну вільну хвилину. Адже нове хобі – це не лише додатковий заробіток, а й шанс відпочити та прогнати від себе важкі думки. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. Величезну панораму Нью-Йорка намалював британський художник Стівен Вілчер. Пейзаж із сотні хмарочосів особливий, адже відтворив його митець по пам'яті. Працював 5 годин. Вілчер має прізвисько людина-фотокамера. Він здатен намалювати картину, лише раз глянувши на краєвид міста. У 3 роки Стівену поставили діагноз – аутизм, а вже у 8 років він почав малювати міста. На рахунку художника – унікальні панорами Лос-Анджелеса, Сіднея, Лондона і Гонконга. 2006 року принц Гаррі нагородив його орденом Британської імперії. Я обожнюю бути в Нью-Йорку. Моє улюблене місце тут – Empire State Building. Писати картину 5 годин дуже важко, але захопливо. Особливо цікаво було літати на гелікоптері, аби запам'ятати краєвиди. Такими були головні теми випуску. Ми вже шукаємо нові факти. Наступний випуск дивіться о 15:45. Хорошого дня!